У Тернополі провели змагання обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з легкоатлетичного кросу. Силами мірялися 8 команд і загалом 32 учасники. Більше дивимось далі. На набережній Тернопільського ставу біля спортивної бази «Динамо» відбулися фінальні змагання чемпіонату Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з легкоатлетичного кросу за програмою змагань «Динаміада-2016». В фінальних змаганнях бере участь 8 команд силових структур. Ці змагання у нас є четвертими. Вже в нас проведено змагання з самбо, з футболу, з поліатлону. Це четвертий вид. Надіємося на хороші позитивні результати, а також, що спортсмени покажуть свою виносливість, вміння займатися спортом, а також це результат їхньої праці за цілий рік. 8 команд у складі 32 учасників з різних структур правоохоронних органів краю виборювали звання кращих бігунів. Спортсмени змагалися в легкоатлетичному кросі на дистанціях 1000, 3000 та 5000 метрів. Ми з татом бігаємо, плаваємо, займаємося, і на фізкультурі в мене 12. Переможцем загальнокомандного заліку змагань стала команда Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області. Друге та третє місця посіли команди Управління поліції і охорони і 2-го батальйону військової частини Національної гвардії України. Особистому заліку на дистанції 1000 метрів абсолютну перемогу здобула патрульний поліцейський Ірина Беган. Першим 3000 метрів прибіг працівник Служби безпеки України в області Андрій Трачук. А золото у подоланні 5000 метрів виборов Руслан Даньків з управління поліції охорони. Переможці та призери змагань нагороджені кубками, дипломами та грамотами обласної організації «Динамо». Як розповів заступник голови Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Володимир Небесний, за результатами 4 змагань «Динаміади» у трійці лідерів – спортсмени управління служби надзвичайних ситуацій, головного управління поліції краю та команда управління поліції охорони.